Так, я. Олю, розкажіть, що в Одесі зараз відбувається? Дуже тривожно. Вітаю. Нині в Одесі лунають доволі потужні обстріли. Обстрілюють майже всі райони міста. До речі, більш за все обстрілюють саме там, де перебувають об'єкти військової інфраструктури. От зараз, прямо зараз ми з оператором рушаємо до частини Нацгвардії, куди з лічені хвилини тому назад вдарила ракета і там сталася пожежа. Нині частина Нацгвардії палає. Також є інформація, що були завдані авіаудари по Подільську, це на півночі Одеської області. Там щонайменше 6 людей загинуло, та ще 19 вважаються зниклими безвісті. Рятувальники намагаються розібрати завали, втім шансів на те, що там хтось вижив, зовсім небагато. З Одеси анонсували один евакуаційний потяг «Укрзалізниця». Тим подробиць о котрій та куди саме він прямуватиме, немає. Ну і у бік виїзду з міста все ж таки невеличкі затори. Люди шикуються у черги також біля банкоматів, знімають готівку, та на АЗС теж доволі великі затори. Тож також, як нам повідомляють наші колеги, які намагалися сховатися під час нещодавнього обстрілу, до речі, ми проїжджаємо, я трішки приберу камеру, тому що ми проїжджаємо нашу військову техніку, яку не варто показувати. Прошу. Колеги намагалися знайти бомбосховище, втім декілька з них взагалі сховатися не вдалося. Ну, поки така інформація, судді. Дякую, Олю, тримайтесь там, будемо ще з вами зв'язуватися.